Оскільки законом і рішенням Кабінету міністрів забезпечення військовослужбовців та також забезпечення соціального захисту самих військовослужбовців і членів їх родин покладено на військкомати, а ми з вами дуже гарно знаємо відношення, яке було 23 роки до армії, в тому числі до військкоматів, зрозуміло, що забезпечити в повній мірі той обсяг роботи, який необхідно, військкомати на сьогоднішній день не в змозі. Тому, відповідно до розпорядження, до цього роботи підключився Департамент соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Що в цьому питанні зроблено? По-перше, отримані списки всіх людей, які на сьогоднішній день, всіх наших з вами земляків, які є мобілізовані і приймають участь в антитерористичній операції. Ці списки отримані відповідно до районів, районними державними адміністраціями. До цієї роботи залучені всі, без виключення, управління соціального захисту населення в районах. Силами працівників соціальних, які працюють в територіальних центрах, які теж без виключення є в кожному районі області, зроблено обхід всіх родин без виключення, проведена бесіда, з'ясовані всі проблемні питання, які на сьогоднішній день є в родинах. Серед проблемних питань я хотів би виділити наступні. Ну, перше, зрозуміло, ті хлопці, які приймають участь в антитерористичній операції, починаючи з березня місяця, переважна кількість родин висловлюється за те, що є вимога повернути хлопців додому, оскільки вони там вже відбули певний термін, і батьки, жінки вимагають повернення мобілізованих додому. Це перше питання. Є питання забезпечення військовослужбовців засобами особистого захисту. Це бронежилети, каски, одяг, форми військові, питання забезпечення харчами. Це я хотів би виділити в другий спектр таких проблемних питань, які підіймаються на зустрічах. Третє – це безпосереднє забезпечення соціального захисту родин. Це влаштування дітей до дитячих садочків, до шкіл. Це заготовля сіна, це заготовля дров, це обробка городів, це виплата проблемних кредитів. Є питання навіть такі, що там, скажімо, перша дружина, аліменти, роботи, поновлення на робочих місцях. Тобто досить великий спектр питань, які безумовно записуються, безумовно аналізуються, і по кожному питанню надається практична допомога. Я хочу сказати, що це питання на сьогоднішній день досить важливо в області поставлено. Чому важливо? Щотижнево голова обласної державної адміністрації безпосередньо збирає звіт від управління соціального захисту. Ми подаємо щочетверга звіт на контрольний відділ. Всі ці цифри конкретні в розрізі по районам, по практично наданій допомозі лягають на стіл голови обласної державної адміністрації. Щопонеділка нарада теж проводиться і з'ясовується, що зроблено конкретно по цьому питанню. На сьогоднішній день, крім тих проблем мобілізованих, я хотів би особливо виділити проблеми родин, в яких загинули наші з вами земляки. Це на сьогоднішній день надважливе питання. Голова обласної державної адміністрації ставить, скажімо, особистий наголос. Починаючи з цього тижня, особисто голова обласної державної адміністрації буде об'їжджати кожну родину, перевіряти, яким чином надана допомога, що потребує ця родина, чи були відповідні керівники департаментів закріплені безпосередньо за кожною родиною. Це ще один із таких важливих сегментів турботи про мобілізованих.